15 серпня в ефірі телеканалу «ІНТБ Новини». Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Яким цей день був у Тернополі та області, знають наші кореспонденти. За кілька секунд дізнаєтеся і ви далі у випуску. Тернопіль насправді старіше місто, ніж ми вважаємо. Працівники юстиції Тернопільщини вчилися стріляти. В патрульній поліції Тернополя стартує ще один набір. Тернопіль насправді старіше місто, ніж ми звикли думати. Встановили це завдяки археологічним розкопкам, які проводили цього літа. Сьогодні у міській раді презентували попередні висновки та вітали археологів із їхнім професійним святом. Кількатижневі археологічні розкопки поблизу Тернопільського замку вже дали результат. Більше того, таких відкриттів не чекав ніхто. Виявляється, наше місто починає свою історію раніше, ніж з 1540 року. До сьогоднішнього дня в Тернополі слово «замок» асоціюється з основною будівлею двоповерховою і триповерховою посередині. Насправді, ми стверджуємо, як і по всіх інших відомих замках, це був великий комплекс будівель, особливо оборонних споруд. Тобто оборонні стіни або оборонні ескарпи, вежі або бастіони, обов'язково в'їздова брама, будівлі-каземати і частково якраз в комплекс входив вже основний корпус, це житловий, а потім перетворювався в палац. Дослідники запевняють, оборонну стіну замку постійно оновлювали. Докази цьому вдалося віднайти аж тепер. Власне, оця межа Тернополя другого періоду, це була стінобаштова система. Докази стінобаштової системи зберігаються сьогодні, їх сьогодні можна прийти і до них доторкнутися, їх відчути на дотик на наших відомих церквах, значить, Руській і на Надставній церкві. Саме ці дві церкви були вежами оборонних стін. В наступні періоди вони знову змінювались і, запевняють історики, можна говорити про те, що ці стіни проходили по всьому периметру тодішнього Тернополя. Стіни в 18 столітті розбирались, використовувались на будівництво нових будівель, а робилась нова оборонна система, система валів. Але вали, знову ж таки, маємо на сьогодні вже підтвердження, і думаю, що вони будуть далі знаходитися. Це не означає, що це були земляні насипи. Тобто, скажімо так, великий Тернопіль, велика землянка. Це були з одної сторони, з лицевої сторони, з тієї, яка оборонялася. Вони були ескарповані, обмуровані каменем. Дуже багато є історій, які мають всеукраїнський характер, які внесли своє значення в історію України і історію Європи, яку ми також будемо презентувати, показувати для того, щоб розуміли, що Тернопіль – це не просто файне місто з озером, це є величне місто з давньою історією, яка мала дуже суттєвий вплив на процеси в Україні і не тільки. 15 серпня, до речі, в Україні відзначають День археолога. З цієї нагоди у міській раді привітали всіх дотичних до свята. Хочу привітати всіх істориків, археологів, всіх волонтерів, всіх тих, кому не байдужа історія рідного міста і нашої країни, тому що це ті люди, завдяки чиїй праці ми по крупинках знаємо нові цікаві моменти з історії, яких раніше не могли прочитати навіть в історичних джерелах. Дуже символічно, що саме напередодні Дня археолога в Тернополі завдяки співпраці науковців, завдяки співпраці археологів, волонтерів, при підтримці влади вдалося знайти нові цікаві археологічні розкопки. Це фортифікаційні споруди поруч з Тернопільським замком, які сьогодні не лише дають нову інформацію про історію міста, а стали вже новою історичною принадою для нашого Тернополя. Одним із тих, кого відзначили з нагоди свята, став громадський активіст Андрій Кір, який долучився і до досліджень тернопільських підземель, і до археологічних розкопок. Ми можемо вже себе трішки археологами вважати, бо на особистому досвіді пересвідчилися, наскільки ця робота є важка, наскільки вона є цікава і наскільки вона є важлива. Заправлятися газом в Тернополі тепер дорожче. Ціни за останні кілька тижнів вскочили вгору на 2-3 гривні. Якщо в кінці липня, розповідають водії, можна було купити по 9-10 гривень за літр, то зараз переважно 12-13. Оскільки ціна коливається досі, деякі заправки у роздріб газ не продають, водії ж таксі кажуть, переважно їхні авто на газі, тож якщо вартість на газ ростиме і далі, то вже на осінь піднімуть ціну і на проїзд. Мінімальна становитиме 30-35 гривень.
Рух на дамбі Тернопільського ставу частково перекритий. Там вже повним ходом йдуть ремонтні роботи. Наразі там демонтовують бруківку. Загальна вартість ремонту дамби Тернопільського ставу від моста до надставної церкви – більше 30 мільйонів гривень. Цьогоріч 5 мільйонів вже виділили із міського бюджету, ще 5 – із державного. В минулому році це було профінансовано з державного бюджету перших 5 мільйонів гривень. І на превелике щастя, в цьому році Кабінет міністрів відреагував на наше прохання, і ми вже отримали перших 5 мільйонів. Сподіваємося на ще додаткове фінансування у вересні місяці ще 5 мільйонів. І маємо велику надію, що не менше 5 мільйонів буде в грудню. Тобто, відверто кажучи, той ресурс, який сьогодні вдалося змобілізувати з державного бюджету, і той ресурс, який пропонує місто, я думаю, що ми в цьому році будемо мати повністю відремонтовану Тернопільську дамбу. Об'єм робіт чималий, запланували ремонт проїжджої та пішохідної частин, встановлять бордюрний дорожній камінь, влаштують дренажну систему водовідведення, покладуть асфальтобетонне покриття. Тернопільське озеро є окрасою нашого міста, і дуже важливо, щоб ми отримали не тільки естетичне задоволення, але були впевнені, що наша дамба надійно захищає всі населені пункти, які знаходяться нижче по течії річки. Роботи по пов'язані з Тернопільським озером були розпочаті ще 10 років назад. Це перший етап, який був зроблений, це поглублення русла річки, що дуже важливо. Тим самим була вирішена проблема підпорки каналізаційних колекторів. А якщо все буде за планом, то цьогоріч ще й завершать реконструкцію дамби. Медична підготовка, практичні стрільби з пістолета, штурмової гвинтівки та автомата Калашникова – такі військові навики сьогодні опановували працівники обласного управління юстиції. Наші кореспонденти також були на полігоні і бачили, як відбувалися навчання. Вміємо допомагати, вміємо і захищати. Із таким гаслом півсотні працівників Головного територіального управління юстиції області взялися освоювати навики стрільби із різних видів зброї. Вчилися також надавати медичну допомогу пораненим в бою. Скоро річниця незалежності нашої держави, а незалежність вона тоді міцна, коли є люди, які можуть її захистити. І тому до цього свята ми приурочили такий невеличкий наш військовий вишкіл під гаслом, так як ми постійно допомагаємо людям, що ми їм не тільки допомагати, а у випадку, коли буде необхідність, можемо і захистити. Хочемо дати елементарні знання військової науки своєму колективу. Варто зауважити, майже на 80% колектив складається із жінок, які раніше в руках зброї не тримали. Може, це і на краще, що не доводилося тримати зброю в руках, хоча чоловік в мене є військовим. Деякі навики я, так як від нього, вже прийняла, але поки що, не, як то кажуть, в дію не випробовувала. Всі ми знаємо, які обставини у нас складаються в Україні, і тому я думаю, що кожна жінка також повинна вміти себе захистити, тому що не завжди може бути таке, що може бути поряд мужчина, який може захистити, тому жінка має також вміти постояти за себе. Едуард Кольцов розповідає, хоч і сподівається, що здобуті уміння нікому із його працівників не пригодяться, під час вишколу вони все ж повинні опанувати елементарні навики. Щоб наше навчання було ефективним, ми запросили відомих в нашому регіоні фахівців, ветеранів спецпідрозділів, які проходили відповідну підготовку в спецпідрозділах такої держави, як Ізраїль. Ви знаєте, що Ізраїль все життя воює, і тому там сама навчена армія і саме сильні спецслужби. Я маю службу в спеціальному підрозділі, плюс закінчив курси вишколи по системі ISIPS. Це Ізраїльський центр парамілітарного спорту. Тобто це фізична підготовка, це володіння зброєю, короткоствольною, карабіном, це кравмага, тобто ізраїльський рукопашний бій. Вишколи проходив в Києві в ізраїльських інструкторів. Навчали правознавців, а зам військової підготовки – 6 інструкторів. Боронити свою країну, свою сім'ю, свою родину повинні вміти всі, в тому числі і жінки. Будуть працювати по трьох напрямках – по вогневій підготовці, автомат Калашникова, короткоствольна зброя, тобто пістолет і помповик – це цивільна зброя, плюс тактична медицина і плюс військова виставка зразків зброї. Варто зауважити, подібні вміння декілька працівників управління вже добре освоїли у Збройних силах та на сході України. Наприклад, Андрій Подедворний у 2015-му у складі батальйону «Тернопіль» проходив службу в зоні АТО. Ми як батальйон, в нас стрілецька зброя була, тобто доводилося стріляти це з автоматів різних видів, ну а також доводилося метати гранати там F1, РГД.
Також ще доводилось стріляти з РПГ, ручний протитанковий гранатомет. Я думаю, що кожні навчання десь в якійсь мірі щось нове принесуть. Тому що в нас тут є інструктори, напевно, ми вже з ними спілкувалися, які проходили курси навчань від спеціалістів з Ізраїлю, які, напевно, думаю, що сьогодні обов'язково щось цікаве для себе, в тому числі візьму і я. Після всіх етапів вишколу працівники юстиції області скуштували і польової солдатської їжі. Свято української пісні «Яблуневий спас» збирає на Тернопільщині чимало творчих людей, виконавців із різних областей України та гостей за кордону. У селі Яблунів, де його традиційно проводять, побувала і наша знімальна група. У селі Яблунів, що у Гусятинському районі, цьогоріч вже втретє відлунав пісенний міжнародний фестиваль «Яблуневий спас». У 2014 році, коли був 60-річчя від дня першої писемної пам'ятки про Яблунів, я дав таку ідею заснувати Яблуневий спас. Іван Кушнір, поет-пісняр, підтримав. Основна мета сьогодні – це, що Яблуневий спас об'єднує українців. Є яблучний спас, медовий спас, а ми назвали Яблуневий спас. Це від назви села і від свята спаса. Створений для того, щоб популяризувати українську пісню. От не тільки в нас, в Україні, а й за кордоном. На першому фестивалі у нас була Словенія. В минулому році до нас долучилася вже Польща, Чехія і Німеччина. На святі виступали як тернопільські, так і колективи і виконавці із Сумщини, Закарпаття, Чернівеччини. Приїхали також гості із сусідньої Словенії. Мені дуже приємно, що, напевно, я стала одною як хрещеною матір'ю, що пан Іван став проводити свої фестивалі, свій започаткував фестиваль, бо спочатку він приїздив на фестивалі до нас в Словенії, на фестиваль української культури, який називається «Берегиня». Він написав «Славень». Для нашого фестивалю пісню «Берегиня» подарував йому його. Мені дуже приємно, що він всі 5 років приїжджає до нас і приймає активну участь. Пані Галина на батьківщину приїхала із своєю 13-річною донькою Каріною. Дівчинка народилася вже у Словенії. Втім, зараз не лише добре говорить українською, а із 5 років співає українські пісні. Моя мама українка, а тато словенець. Я вже тут 2-й раз. Я приїхала сюди, щоб заспівати 2 пісні. Одну така колобельна, а друга трошки веселіша. До фестивалю у Яблуневі готувалися чи не всією громадою, розповідає сільський голова Андрій Фик. Наприклад, минулого року до свята власними силами створили дошку пам'яті Героїв Небесної Сотні та довели до ладу місце проведення заходу. Силами, скажімо, сільського бюджету старалися дороги сільські підсипані, провести такий ямковий щебеневий ремонт. Питання бюджету сільської ради, воно є завжди критичним, бо на сьогоднішній день фінансування практично немає. І ми завжди паралельно з бюджетом, ми завжди покладаємо певні надії на спонсорську допомогу. На звернення Яблунівської громади відгукнувся агрохолдинг «Мрія». Там виділили близько 15 тисяч гривень. У нас є започатковано 3 програми, які ми стараємося допомагати селам. Це є перша програма «Медицина», друга програма «Духовність» і третя програма якраз «Культура». Ми завжди раді, якщо проводяться такі свята в селах, тому що вони, як би сказати, популяризують нашу українську мову, нашу українську пісню. Були виділені кошти, зокрема, як бачите, там сцена ззаді мене. Ми закупили обладнання для цієї сцени, а також надали кошти для доїзду учасників і для їх харчування. Цьогоріч на фестивалі «Яблуневий спас» виступили більше 2 десятків виконавців. В патрульній поліції Тернополя стартує ще один, вже 3-й набір. В підсумку планують поповнити штат управління на 200 працівників. Більше про 3 хвилі набору та зміни в патрульній поліції у сюжеті.
Вік 21-35 років та посвідчення водія категорії Б, або принаймні перспектива його отримання в найближчі місяці. Основні вимоги до охочих стати патрульними поліцейськими. Під час подавання документів новобранець може заявити, що я вже або навчаюсь, або планую навчатися, і цього буде достатньо. Потім за той час він може отримати посвідчення водія відповідної категорії і також пронести службу в патрульній поліції. Зараз в управлінні патрульної поліції Тернополя триває одразу три набори нових працівників. Перший вже на фінальній стадії співбесід, тож вже за тиждень будуть відомі імена новобранців, які згодом пройдуть навчання. До слова, триватиме воно не 2,5 місяці, як раніше, а вже 4. Що ж до другого набору кандидатів у поліцейські, то наразі завершився прийом анкет, а от третій набір тільки-но розпочався. Тож, хто ще хоче поповнити лави тернопільських патрульних, може спробувати пройти відбір. Спершу, нагадаємо, для цього потрібно заповнити онлайн-анкету, потім будуть тестові випробовування, медичне обстеження, перевірка рівня фізичної підготовки та врешті співбесіда з поліцейською комісією. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління Олега Сорокового, такі набори кандидатів у патрульну поліцію тепер будуть на постійній основі впродовж року. Комісія патрульної поліції є постійно діюча, набори будуть проходити постійно. Не тільки цей третій, це не останній, і п'ятий, і десятий набір буде проходити постійно, комісія працює постійно, і бажаючі, і ті поліцейські патрульні, які захочуть себе і буде мати можливість, і вони пройдуть відповідні також відбори, зможуть це проявити також в інших галузях національної поліції. Вони зможуть перевестися як головне управління національної поліції, так і в інші структурні підрозділи національної поліції. Причина цьому – великий некомплект у Нацполіції загалом. Для прикладу, деякі тернопільські патрульні вже перевелися у інші структурні підрозділи головного управління. Це в якійсь мірі дійсно є як підвищення. Багато патрульних поліцейських на даний момент також перевелися в різні структурні підрозділи і там вдали на свою службу, зауважень до них немає. Це може бути будь-яка посада, яка є затребованою і з якими обов'язками може справитись патрульний поліцейський. До слова, більш детальну інформацію про набори та онлайн-анкету для реєстрації можна знайти на сайті управління патрульної поліції України. Таким був Тернопіль у вівторок. Бажаю вам мирного неба та гарного настрою. Зустрінемося вже дуже скоро на телеканалі НТБ.